акція! У садочку знову свято, подарунків в нас багато. Про що мрієш ти і твоя сім'я? Частіше спілкуватися з близькими – вигравай щодня. Влаштувати родинне свято – вигравай щодня. А на здійснення сімейної мрії – головний подарунок – 120 тисяч гривень. Знайди акційний код на захисній фользі, відправляй код на номер 5110 та здійсни родинну мрію. Надішли 30 кодів та гарантовано отримай святкову скатертину. Садочок – своє рідне. Більше кодів, більше подарунків.